каже, що вірить в Ісуса Христа. А коли говориш по слову, по Євангелії, вони не знають слова, а якщо знають, то не вірять в це слово. Бо і не роблять, як Христос. То що ж це за віра? І знаєте, чому це все? Тому що люди не зрозуміли, хто вони в Ісусі Христі. Вони не знають, що Бог закладає в нове творіння. Вони і про нове творіння нічого не знають. Вони не знають, що повинні народитися згори. Отак бідні ходять. Є, що народились згори поза їхньою деномінацією. Є. Навіть в тих храмах Бог використовує зло на добро, тому що люди падають на коліна і каються, і приймають. Тому вони часто кажуть, ми ж народжені згори. Я не проти. Я не буду з вами сперечатися. Так ви каялися. Так ви прикликали ім'я Господнє. Так, прикликали. Ви народжені згори, так. Але ви не розумієте, хто ви в Ісусі Христі. Ви далі залишаєтеся грішниками. І я не можу нікого переконати. Слухай, послухай. Факт є фактом. Ви праведні. Через Ісуса Христа ви праведні стоїте перед Отцем. Так написано. Це не мої слова. Не від мене. Якщо ти народився справді, в тобі Дух Христів, то як ти можеш далі кричати, що ти грішник? Вони не розуміють, що Бог закладає в нас нове творіння. Що Бог закладає в нас розум Христів. Коли я про це говорю, ого, кажу, в тебе розум Христів. Я кажу, Бог закладає. Євангелія говорить. Він дає нам силу Духа Святого. Ой, вей. Він дає нам владу проти духів нечистих, проти духів зла. Ми не проти людей. Ми бісів виганяємо. Ой, яким духом? Бісівським? В них на все є відповідь. Вони навчені цього. В них переконання, і воно сильніше фактів. Що в нас кожний може це робити. Кожний, хто увірував на християнських зустрічах, робить це. Нам дано благословіння, а вони просять далі благословіння. А в нас є слово, що ми благословені усяким духовним благословінням через Ісуса Христа. І ми як Христос в цьому світі. Це теж нам дано через слово. В благодаті є все. І ми в благодаті живемо. Ми живемо з віри в віру, з благодаті в благодать. Люди не знають, що нам дано бути досконалими. В Ісусі Христі, в ньому досконалими. Не в католицизмі, а вони шукають досконалості в своїй деномінації. Вони ходять прощі, цілують мощі, носять іконку в паспорті чи разом з грошима. Знаєте, там одна є ячейка. Або повісять собі в машині іконостас, вервицю. І та вервицю. А спитався одного шофера, таксіста, молишся вервицю? Він каже, та ні, повішав, бо воно, знаєш, якось так. Ну, що, ну? Не міг нічого сказати. І знаєте, що саме основне? Що християни деномінаційних церков, усіх деномінацій, приписують риси характеру людського Богові і Ісусу Христу. І це надзвичайно, звичайно, явно виглядає, коли ти це справді можеш бачити. Коли вони говорять про Христа, такі дурниці. І коли вони моляться до Бога, коли слухаєш, ти розумієш, вони хочуть, щоб Бог був такими, як вони.